В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Забитий каналізаційний колектор, проблеми зі встановленням газових лічильників. Чи можливо ці питання зрушити з мертвої точки? Цікава дата. 15 червня 1923-го було відкрито першу експозицію Запорізького обласного краєзнавчого музею. Як пережити неймовірну спеку? Поради від чотирилапих. Сьогодні у Запоріжжі урочисто склали присягу на вірність українському народу 80 призовників. Це юнаки, котрих призвали на строкову службу під час весняного призову 2019 року. Служитимуть вони у Запоріжжі у військовій частині 3029 Нацгвардії України. Перед цим вони 3 тижні проходили підготовку у навчальному центрі. Серед тих, хто склав присягу, і Владислав Войничий, хлопець родом з Чигирина Черкаської області. Я рік тому закінчив вищу освіту, мені 24 роки вже, і поїхав за кордон, на жаль. І повернувся, і все ж таки я не витримав вже того, що в країні такий стан. Тому я прийшов сам, мене навіть і не шукали на той момент, якось так. А прийшов сам, зареєструвався, і мене прислали в Запоріжжя, Національну гвардію, 9-й полк оперативного призначення. Я дуже задоволений взагалі частиною. Я хочу, щоб моя країна була сильною, і я хочу захистити свою країну. Урочистий момент з призовниками розділили рідні та близькі. Грав військовий оркестр. Строковики весняного призову 2019-го вже вдруге складають присягу. 2 тижні тому на вірність українському народові присягнули 33 військовослужбовця. Призвані з Кіровоградської області. Попереду прийняття ще 2 присяг. Вони вже вміють користуватися штатною зброєю, автоматом, і елементарні навики, тактична медицина, і проведення стрілястого автомату вони вже вміють. Тобто саме базові навики вони там здобули вже. Цей от призов дуже відрізняється від призову, який був восени. Якщо восени там військкомати там привозили військовослужбовців там чуть не якби силою, то тут, зокрема, от Львівська область, призовники, вони самі приходили до військкоматів. Якісь такі от, І вже, наприклад, 70 цих військовослужбовців, вже майже половина вже будуть проходити після навчального збору військову лікарняну комісію, щоб на контракт оформитись. Річниця визволення Маріуполя. 5 років тому у ході вдалої спецоперації українським військовим вдалося звільнити місто від проросійських окупантів. З цієї нагоди до Маріуполя із робочим візитом приїхав президент України Володимир Зеленський. Голова держави відвідав металургійний комбінат імені Ілліча. Тут дали старт новому стратегічному проєкту, якому саме розкажуть мої колеги. Маріупольський комбінат імені Ілліча групи «Метінвест». Голову держави знайомлять з роботою машини безперервного лиття заготовок. Агрегат зведений у рекордний термін за 2 роки. Відповідає європейським стандартам якості в питаннях екології. Ще одному проєкту, який має зменшити вплив на довкілля, дають старт сьогодні. Це будівництво нового кисневого блоку. Вартість – більше 78 мільйонів доларів. Вместо сьогоднішніх существуючих, працюючих 3 старих, зношених, малоефективних блоков ми строїмо 1 новий. З производительністю 25 тисяч метрів кубічних. Сьогоднішнє збиття, колеги, я впевнений, це ще і сигнал нашим потенціальним зарубіжним партнерам і інвесторам про те, що з компаніями «Інвест» співпрацюємо і надіжно, і взаємовигідно. Під час впровадження проєкту буде створено 1000 робочих місць. До речі, масштабні проєкти екомодернізації впроваджуються і на інших підприємствах «Метінвесту». Приміром, на комбінаті «Запоріжсталь» у зменшення промислового впливу на довкілля вкладено більше 10,5 мільярдів гривень. У Маріуполі будувати повітророзподільний комплекс будуть за участі французької компанії «Air Liquide». Відповідний меморандум підписали генеральний директор групи «Метінвест» Юрій Риженков та віце-президент «Air Liquide» Ласад Джованні. Для Маріуполя це вже другий проєкт, який отримує французькі інвестиції. Участие французской компании в этом проекте группы «Метинвест» демонстрирует нашу веру, способность вашего города, господин мэр, становится все более привлекательным, несмотря на негативное влияние конфликта на Донбассе, возрождению промышленности города, придавать новых сил Мариуполю, инвестировать в его промышленность, развивать рабочие места в этом городе означает также укреплять территориальную целостность Украины. Така міжнародна співпраця має посилити віру іноземних держав, стабільність та надійність України та вітчизняних компаній.
очень важно. Это сигнал абсолютно всем странам. Нечего бояться. У нас действительно потрясающие люди, умные. У нас действительно, я считаю, что то, что показано здесь, прекрасные предприятия. У нас достойные люди. Наша страна самая лучшая на свете. Ну, Франция тоже хорошая. Метінвест нарощує інвестиції у екомодернізацію. Тільки у проєкти, які цьогоріч реалізують на двох маріупольських комбінатах, вкладено 450 мільйонів доларів. Питання розвитку не тільки металургійного комплексу, але й інфраструктури у Маріуполі обговорювали з головою держави. Конечно же, о наших инвестициях, которые мы планируем, о тех проектах, которые мы сейчас завершаем, которые мы планируем на ближайшие несколько лет. Ну, я думаю, что ему понравилось то, что он увидел, ему понравились те планы, которые у нас есть, и я надеюсь, что у нас будет поддержка для их реализации. Все, без исключения инвестиции, которые мы делаем, все реконструкции, которые мы делаем, они имеют огромную экологическую составляющую, что очень важно, естественно, для города Мариуполя. По всем объектам, которые мы вводим, выбросы на уровне или даже лучше европейских стандартов. Дмитро Злишевський, Валерій Калайтан, Маріуполь, ТВ5. Забитий каналізаційний колектор, невдоволеність роботою керуючої компанії та проблеми зі встановленням газових лічильників. Всі ці питання турбують мешканців будинку номер 14 по вулиці Чомаченка, що у космічному мікрорайоні Запоріжжя. Чи можливо зрушити проблеми з мертвої точки та взагалі вирішити їх, розкаже Валерій Калайтан. Забитий каналізаційний колектор провокує нестерпний сморід. І в таких умовах живуть мешканці будинку номер 14, що по вулиці Чумаченка. Допомоги у вирішенні цього питання попросили у міської влади. За дорученням Володимира Буряка у проблемі розбирається депутат Запорізької міськради Ігор Чумаченко. Наш будинок потрапляє в цих фекаліях практично постійно. І, на жаль, наша управляюча компанія, вона не може зробити нічого. Звернулася от зараз. З мрією питань більше, ніж відповіді, так? Так. Ігор Чумаченко запросив на зустріч з мешканцями будинку і представника КП «Водоканал». Вони проведуть комплексне обстеження мереж, щоб зрозуміти, чий це фронт робіт – комунального підприємства або ж керуючої компанії. Составимо акти. При необхідності зробимо гідродинамічну прочистку вуличних сітей і проведемо іспитання випусків жилого дому. Зробимо заключення, і по цьому заключенню вже треба буде виконувати роботи. Если есть, будут у нас замечания, будем устранять мы. Если это управляющая компания, мы направим этот акт управляющей компании и оставим жильцам, чтобы понимали, какие проблемы есть в доме и как их надо устранять. Комиссия будет створена невідкладно, запевнив відповідальний депутат. Ну, давайте хоть з'ясуємо, мы зібралися, яка ця дата буде, щоб ми зібралися, вже якийсь результат був. Тому що я в понедельник выйду на работу, и ну, у нас рабочий день с понедельника по пятницу, рабочие дни, поэтому... Я думаю, во вторник здесь будет комиссия. У жителей виникають питання і стосовно роботи постачальників газу, адже людям не встановлюють індивідуальні лічильники. Ігор Чумаченко пропонує наступний варіант вирішення питання. Щоб кожен мешканець написав на «Запоріжгаз» саме, що керуючись такими-то нормами, прошу встановити індивідуальний лічильник. Витримаємо час, отримаємо відповідь, буде чи не буде, йдемо до суду і встановлюємо. Серед питань, які обговорили з депутатом, створення в будинку ОСББ. Зокрема, необхідно зібрати багато документів. Депутат запевнив, обов'язково вирішить питання. Домовилися, давайте, які ви документи хочете витребувати, таке ви на аркуші написати, що треба. Да. Ми оформимо депутатським запитом. Які документи є? Які то, щоб документи ма, є? Да, щоб знати, яка ситуація з документами, загальна. Чи все є, чи чогось немає і по якій причині немає. Які кошти витрачалися? То ОСББ, то нам ці всі документи будуть потрібні, щоб ми знали, що а то ми почнемо створювати, а нам почнуть втикати палиці в колеса, що то того нема, то того нема. Саме створення в будинку ОСББ відкриє багато перспектив, каже Ігор Чумаченко. Головне, це я вважаю, що треба об'єднуватися таким будинкам, створювати ОСББ, тому що на сьогоднішній день це єдиний вихід. І багато і програм, і міських програм, і програм соціально-відповідальних підприємств Запорізьталівських, групи МІПІС стосовно підтримки ОСББ. Наступна зустріч з мешканцями будинку номер 14 по вулиці Чумаченка відбудеться вже за кілька днів. Беруться питання на особистий контроль. Безумовно, Володимиру Вікторовичу доповім щодо питання. І я впевнений, що наші спеціалісти, спеціалісти водоканалу, це питання вже проактуалізують. І ми зустрінемося на наступному тижні і доповімо
мешканця цього питання. Але я впевнений, що буде ще зустріч, де ми все ж таки підведемо юридичні підсумки щодо створення ОСББ. Таким чином, запевнив відповідальний представник команди «Буряка», доручення міського голови буде виконане найближчим часом. Валерій Калетан, Едар Копитов, ТВ5. Більше 10 життів з початку купального сезону забрали водойми Запорізької області. Трагедія не оминула і Бердянськ. Тут загинула одна людина. Рятувальники провели заняття на центральному пляжі курортного міста, аби вкотре нагадати правила безпеки. Подробиці знають мої колеги. На центральному пляжі Бердянська в 10 кроках від берега чоловікові стало зле. На щастя, поблизу чергують співробітники Бердянської рятувально-водолазної служби. Після реанімаційних дій людина починає дихати. Через кілька хвилин рятувальники знов поспішають до моря, цього разу на моторному човні. В 200 метрах від берега чоловік, не розрахувавши сили, пішов під воду. Щоб врятувати людину, необхідно протягом 2-3 хвилин знайти його і повернути до життя. Водолаз зі своїм завданням впорався вчасно. На щастя, обидві ситуації були інсценуванням. Співробітники Бердянської рятувально-водолазної служби відпрацьовували професійні навички та вміння. А також, кажуть рятувальники, хотіли продемонструвати відпочивальникам, як важливо у випадку надзвичайної ситуації, аби поруч були професіонали, які можуть вчасно надати допомогу. Запорізькі рятувальники занепокоєні станом загибелі людей на водних об'єктах. Коли ми проаналізували причини загибелі, то виявилося, що перш за все люди обирають не встановлені місця для купання, а це зрошувальні канали, це ставки, де не обстежене дно і немає рятувального посту. Менше всього подій виникло на узбережжі Азовського моря, тому що більш-менш працюють комунальні служби, працюють підрозділи головного управління ДСНС, і люди свідомо ставляться до безпеки, але не завжди. За останній тиждень в Азовському морі на території Запорізької області потонуло троє людей. Всі вони купалися у штормову погоду. Жертв могло би бути більше, якби не оперативні дії рятувальників. Вони кілька разів встигли врятувати відпочивальників, котрих віднесло у море на матрацах. Це жінка, яка посадила на матрас дітей і вирішила їх прогуляти у морі, але не впоралася з матрасом, і вітром її почало відносити у відкрите море. На щастя, рятувальники встигли вчасно надати допомогу, врятувати і горе-матір, і 4 дітей. Для того, щоб відпочинок на морі приносив тільки радість, треба дотримуватись найпростіших правил безпеки. Але головне – купатися тільки на обладнаному для відпочинку пляжі, де є рятувальний пункт. Минулий літній сезон у Бердянську цей факт підтверджує. В прошлом году статистика була неутішительна, 14 чоловік утонуло, но 90%, хоча це не оправдання, ну, в какой-то степени. Все несчастные случаи произошли в местах, не предназначенных для купания, в местах, где не есть пляжи, нет, соответственно, спасателей, нет постов и так далее, и так далее, и так далее. То есть это те территории, на которые, ну, которые, где купаться запрещено. Рятувальники продемонстрували не тільки свої вміння, але й навчали всіх охочих, як правильно робити штучне дихання. А також роздали відпочиваючим листівки з нагадуванням про основні правила безпечної поведінки на воді. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Завтра в Україні медики відзначатимуть своє професійне свято. А з цієї нагоди наша знімальна група побувала в обласній клінічній лікарні. Далі у сюжеті ви дізнаєтесь, як працює унікальне для області нейрохірургічне відділення, яким керує хірург із багаторічним стажем Сергій Тяглий. Сергій Тяглий з 1986 року працює в обласній клінічній лікарні, а понад 30 років очолює відділення нейрохірургії. Каже, на вибір професії вплинули батьки, але за роки праці жодного разу не пожалкував, що став лікарем. Нині за плечима хірурга більше 5 000 складних операцій. І кожна операція по поводу удалення опухолі головного мозку, вона є або спинного мозку, вона є крайне-крайне тяжкими. Из того, что запомнилось, наверное, очень интересно, это была операция по поводу удаления опухоли спинного мозга. Ну, как бы шли на стандартную операцию, а у человека оказалась очень выраженная, врожденная патология сосудов. И было кровотечение где-то 12 литров. Поэтому оно, конечно, запомнилось не только мне, а всей бригаде и всем коллегам, которые приходили на помощь.
Сергій Тяглий розповідає, відділення нейрохірургії має сучасне обладнання для діагностики та проведення широкого спектру операцій. Це черепно-мозкові травми, травми хребта з пошкодженням спинного мозку, периферичної нервової системи, аномалії розвитку. А лікування нейроонкології в області проводять тільки тут. У нас є ряд комп'ютерів, є МРТ-томографів, електроенцефалографи, тобто ангіографи, тобто те, що необхідно для постановки діагнозу, у нас є. А лічебна база і підготовка врачей-нейрохірургів доволі висока, я вважаю. Саме до обласної лікарні спрямовують хворих у складних випадках з усього регіону. У запоріжця Миколи Голубєва кілька років тому почалися сильні болі у спині. Звичайне лікування не допомагало. Тут фахівці виявили пухлину на хребті. Последние две недели спал сидя, боли просто невыносимые. И чувствовал, что еще недельки две я и ходить перестала. Но спасибо тем врачам, у которых на тот момент был, они посоветовали мне обратиться сюда. Созвонились, мне было назначено время. Ну вот приехал сходу, буквально через пару дней сделали мне операцию. Лікується у відділенні студентка Тетяна Харкевич. У листопаді минулого року дівчина потрапила в автомобільну аварію. Як наслідок – перелам ключиці та важка черепно-мозкова травма. Дівчину прооперували та встановили спеціальну 3D-пластину, яка компенсує дефекти черепа. У мене була гематома, мені убрали частину черепа, велику таку частину, і тепер мені вчора тільки поставили пластину титанову. На Тетяну чекає реабілітація, але найскладніше – позаду. Врачи тут очень хорошие, хоть очень положительные такие. Мне все понравилось. Хочу сказать большое спасибо заведующему цього отделения Сергею Васильевичу. Очень хорошие отношения. Сергій Тяглий розповідає, робота лікаря – це не просто робота, це життя, а лікарня – не другий, а швидше перший дім. Тут також працюють його дружина і донька, обрав медицину за фах і син. Нині продовжити династію лікарів збирається онук. Я бы хотел пожелать всем медикам, да и вообще всем людям, во-первых, здоровья. Когда проходит определенный возраст, и, как у всех людей, где-то возникают какие-то сбои. Начинаешь понимать очень отчетливо, что только здоровье – это в первую очередь нужно человеку. А еще работая в нейрохирургии, тем более сталкиваясь с нашими проблемами, довольно сложными, начинаешь понимать, что все ценности, любые деньги, материальное созданное благо, они все меркнут перед тем, когда у человека теряется здоровье. Антоніна Богуславська, Галина Знаменська, Ігор Бахіркін, ТВ5. 15 червня 1923-го відкрито першу експозицію Запорізького обласного краєзнавчого музею. За перший місяць роботи її відвідало 166 чоловік. Після смерті засновника Якова Новицького музей поступово занепав, переїжджаючи з місця на місце. Згодом робота відновилася, але під час Другої світової війни експонати сильно постраждали. Лише у 1977 році музей остаточно отримав нове власне приміщення, в якому знаходиться і дотепер. Наша Марія Маракелян пройшлася цими залами, аби показати вам найцікавіше. Одна з найкрасивіших архітектурних пам'яток міста, відома колись як Земська управа, вже понад 40 років показує багатство і історію регіону. Запорізький обласний краєзнавчий музей оселився тут у 1977 році, змінивши до цього не одну будівлю. А зали археології в старому музеї були дуже маленькі. В основному це були картинки, всякі копії і прочее. А коли у нас пішов дуже хороший матеріал, ми стали розуміти, що нам потрібно інше здання. І, в общем-то, ми виграли в місті це здання. Офіційно першу експозицію тут відкрили у вересні 91-го року. Це були зали кам'яної та бронзової епохи. Все влаштували так, аби поступово розширювати експозицію. Так, наприклад, минулого року вітрини археології поповнилися майже 150 цінними предметами. У нас в цьому залі з'явилися украшення, яких у нас раніше не було. Украшення, яким 3,5 тисячі років, це білозерська культура, з'явилися багато нових топорів. Топори, в даному випадку, тут – це символи влади. Вони є з габра, з інших цікавих матеріалів.
Тут представлені скарби, знайдені в Оріхові, Благовіщенці, на Нижній Хортиці. Це різноманітні кельти, тесла, черпаки, келихи, горщики. Серед експонатів – катакомбної культури і черепи з масками. Інтерес у відвідувачів викликає фрагмент днища посуду із зображенням свастики. Це те, що ми говоримо, що цей знак не фашистський, цей знак дуже древній, він ще йде зі времен епохи енеоліта, бронзи, коли люди так рисовали сонце. Если просто рисовали его как крест, у нас там есть вот сосуд, на котором кресты идут, это солнце. А когда ножки у него есть, это вращающееся солнце. И поэтому этот символ очень древний. З кожним роком колекція археологічних знахідок розширювалася. Дуже багато скіфських речей. Від кінської вуздечки та озброєння до прикрас та дрібних аксесуарів, які без лупи не розглянеш. Аби якнайкраще представити речі і не лише у вітрині, на одній зі стін розмістили панно з використанням оригінальних експонатів. Конської узде там є різні налобники, наносники. Одне слово – налобник, наносник. Ну, коли його показуєш на картинці, вже зрозуміло, що це таке. Це дозволяє легко зрозуміти значення предметів навіть без екскурсовода. Не менш оригінально представлені експонати і у найбільшому залі археології. Він охоплює період з 4 століття до нашої ери до 15 століття нашої ери. Серед продукції ремісництва є й предмети розкоші – чорнолаковий посуд, амфори різних форм та розмірів. Одне з центральних місць експозиції – спеціально розроблена скульптором мапа. У нас получился это многослойный пирог. Что самое интересное, взрослые не всегда это понимают, дети моментально. Дети, у них, наверное, другое мышление. Они сразу видят, о, говорит, вот посмотрите, нижний слой, это скифы, над ними сарматы. Цветом мы показываем. Цвета разные, плюс определенный экспонат, характерный для этого народа, скажем, образ. Мы его тоже сделали и показали на этой карте. Зробити історію цікавою та доступною – ось головна мета музею. Так було з першою експозицією і продовжується сьогодні, коли фонди налічують вже десятки тисяч експонатів. Марія Маракелян, Олександр Гоц, ТВ5. А тепер коротко про погоду. Особливо в день на вулиці неймовірно спекотно. І є порада від чотирилапих, як це пережити. Кращий варіант – розваги у воді. Наприклад, ці собаки намагаються протистояти фонтану, а саме зупинити потік води, відкусивши його. Хоч задум невдалий, але не відчувається спека. Втім, так веселитись краще у власному фонтані. Це була остання інформація. Більше шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Вдалих вам вихідних. Побачимось.